Можна породіти і за шимпанзе. Вперше у цій родині знайшовся хлопчик. Шимпанзе у нашому зоопарку утримуються чимало років. Колись групу дорослих тварин передали сюди з Німеччини. Примати прижилися тут, облаштувалися на новому місці і знову порадували поповненням у своїй родині. Папу звуть Зулі, мама Аліті. У них уже вот этот малыш, который родился у нас месяц назад, это уже их четвертый малыш. То есть была старшая дочка, она передана в другой зоопарк для размножения. Две дочки еще у нас задержатся, и вот сейчас родился мальчик. У цього малюка режим дня довільний, хоче спить, а хоче їсть. Мой малыш сейчас не кушает ничего, кроме маминого молока, он еще маленький. И так будет продолжаться еще достаточно долго, пока он, ну, вот месяцев до трех точно. Пока он начнет, вот глядя на взрослых, пробовать какую-то еще пищу, кроме маминого молока. Шимпанзе мають статус рідкісного виду, який зникає, занесені до Міжнародної червоної книги. У зоологічних парках світу вони утримуються за програмами збереження видів. І Миколаївський зоопарк долучається до цієї важливої справи. Знайомтесь, це Діксі, маленький ягуар. Поки що їй усього 4 місяці і живе вона на території ветлікарні зоологічного парку. Її матуся Шері. Понад 2 роки тому вона сама тут з'явилася на світ. Шері – донька Шеби, чорного ягуара. По-науковому таких називають меланістами. Їм лелека може принести і чорних, і плямистих дитинчат. Влітку це кошеня знайшлося у юної Шері, та недосвідчена ягуариха відмовилася від свого первістка. Тож прийомною матір'ю маляти стала співробітниця зоопарку ветеринарний лікар Анна Полянська. Активну участь у вихованні дитинчат ягуара брали також Аніни домашні улюбленці кіт Факел та бернські зененхунди Маргоша та Аріша. Та зараз ця дівчинка підросла, тож і повернулася до зоопарку. Діксі полюбляє гратися і бешкетувати, та вже виявляє свій хижий норов. До речі, ягуар – третій за розмірами на планеті і найбільший та найсильніший представник родини котячих у Новому світі. Та на значній частині свого колишнього ареалу цей вид майже або повністю винищений. Тож у рамках програми збереження видів Діксі скоро помандрує до іншого зоопарку, де знайде свій новий дім. Тим часом не так давно з'явився малюк і в родині співочих сіамангів. Це гібонові далекі родичі родом з острова Суматра. У Миколаївському зоопарку мешкає невелика родина цих приматів. Глава сімейства Таос, його дружина Теркіна і їхні дитинча. Ця група сіамангів, я вже говорила, вони абсолютно не агресивні. Тобто вони не дозволяють заходити до себе в клітку, дозволяють проводити якісь маніпуляції там при необхідності. Гібони цього не дозволяють. У цієї пари дитинчата народжуються вже не вперше. І саме цим наша сіамангова сімейка по-своєму унікальна і єдина в Україні. Таоса і Теркіну свого часу привезли до Миколаєва з різних країн. Але вони сподобались один одному і зараз їх поєднують міцні сімейні стосунки.